І ще дві непоправні втрати для громади Луцька. На війні загинув лучанин Валерій Семенюк, військовослужбовцю, командиру бойової машини, було 46 років. Старший сержант Валерій Семенюк поліг 26 липня під час виконання бойового завдання біля села Роботине Запорізької області. За Україну загинув і житель селища Рокині Анатолій Мерчук. Герою було 52 роки. Солдат служив у протитанковому взводі. Військовослужбовець поліг 30 жовтня під час виконання бойового завдання біля міста Куп'янськ, що на Харківщині.